До та після на такі частини поділилося життя Гани Ільющенкової. У 2014 році вона покинула власний бізнес і почала рятувати поранених. Разом з іншими бійцями потрапила до Іловайського котла. 5 днів жінка провела у полоні. На землі я дивилася в небо і я чітко представляла, що я виживу і я буду жити. Я чітко розуміла, що я буду жити. Згодом жінку обміняли. У тяжкому стані госпіталізували до Литви. Там на неї чекали 11 операцій і майже рік реабілітації. Ганна зізнається, що під час зйомок найскладніше було згадувати минуле. Це дуже складно було, тому що на сьогоднішній день, хоч і психологи говорять, що через 3-5 років ми щось будемо забувати, щось буде притуплятися в нашому житті. Але нічого не притупляється, нічого не забувається. Коли я розповідала, що зі мною происходило, що як було, я вспоминала тут Іловайський котел, я вспоминала зелений коридор, в якому ми йшли. Це дуже все важко. Дуже тяжело. Важко згадувати минуле й іншим героїням стрічки – Ірині Довгань та Ганні Гуцулці. Вони теж пережили полон, а звільнившись, продовжили допомагати бійцям та іншим полоненим. Їхні долі авторка фільму Ольга Волинська обрала з понад 3000 історій інших людей, які повернулися з полону. Ці жінки не побоялися говорити про випробовування долі, адже головна мета незламних – привернути увагу до захисту полонених. І на ваші дійсно було слухати і дивитися, як героїні страждають, згадуючи ці моменти, важкі моменти у своєму житті. Були такі навіть хвилини, що мені здавалося, що навіть доведеться викликати швидку, тому що це дуже боляче. І навіть попри те, що вже пройшов час, це все одно дуже боляче. І ми в такі моменти припиняли зйомки. Такі фільми демонструвати для школи. Тобто, щоб юнаки, які вже вчаться у 9, 10, 11 класах, ну, не тільки юнаки, а й дівчата, щоб вони дивилися такі фільми, і щоб вони могли собі хоча б трошки уявити, через який складний момент зараз наша країна проходить. Стрічка мандрує не тільки Україною, а ще й за її межами. Фільм вже переглянули у Литві та Сполучених Штатах. Далі незламні вирушать до Великобританії, Ірландії та Грузії. Юлія Демиденко, Микита Дейнега, телеканал Z.